нашій студії сьогодні завітала майстер з манікюру Мар'яна Немята. Вітаємо вас. Здравствуйте. Сьогодні разом з вами ми будемо розбиратися, що зараз модно, а що ні у зимовому новорічному манікюрі. Я думаю, в першу чергу варто сказати дівчатам, на що ми вже не звертаємо увагу, що залишається у 2017 році. Ну, у нас ще год не закончился, поэтому еще можно себе позволить некоторые тенденции уходящего года. То есть уходящие тенденции – это блестки, допустим, есть такой дизайн, как битое стекло, это фольга такая специальная, и металлический блеск. Хотя он уходит уже в этом году, но последние еще предновогодние праздники можно себе позволить быть металлический блеск на ногтях. А що дійсно входить у моду і що стає більш актуальним в наступному сезоні? Більше популярністю починає користуватися такий тренд, це як голі ногті. Як не странно звучить. Це такий манікюр, коли у вас базове прозрачне покриття, зверху, на яке наноситься либо рисунок стемпінгом, от коли відпечатується такий рисунок, либо же просто какой-то минимализм, используя там точечка, какая-то, не знаю, что-то, полосочки, и на полупрозрачной основе получается такой естественный маникюр и в то же время с каким-то вот дизайном. Тобто від активного розпису «все, що є, все на мене» ми відходимо? Да. Разом з вами сьогодні ми спробуємо показати нашим глядачкам актуальний та модний зимовий манікюр новорічний, який можна зробити цієї новорічної ночі. Ну, в новогоднюю ніч можна дозволити собі абсолютно все, і блістки, і хоч на всіх пальцях. Да, я вам покажу, как можно сделать очень быстрый и модный дизайн. Это звезды, да? Используем. Mm-hmm. Можно использовать, допустим, на красном матовом сделать золотые звезды. Либо же на каком-то светлом фоне можно сделать красные. Вот у меня есть такие красивые блестки. Я буду рисовать на белом цвете красные звездочки. Зірочки малювати, я думаю, навчилися усі ми ще у школі. Ну так, да, в форматі передачі я можу нарисувати хоч лицо, звісно, але... Але ми показуємо те, що можуть зробити наші телеглядачки вдома, повторити. Ось так ми бачимо, виглядає яскраво зірочка, вона яскраво переливається. Так, да, можна одну побільше зробити, одну поменше. Где-то зверху. Ось так. Видно? Щодо того, який ми обрали колір основи, ми обираємо, якщо яскраві зірочки, то ми обираємо основу нюдову. Більш пастельних тонів, да, нюдове, це дуже теж модно. Можна використовувати також френч, це завжди модна класика. Френч можна зробити теж такими ж блістками, да, нарисувати улибочку, вона буде теж актуальна, тому що в новогодню ніч можна бути яркою і блистательною. Тому так от. Ось така невеличка зірочка, і я пропоную таке ж саме повторити на цьому нігтику, для того, щоб да? показати, який може Конечно. Бути контраст. Ми обираємо для більш яскравого фону. Ну, можна використовувати либо же серебро, либо золото. І так як це покриття матове, це, кстати, теж дуже актуально в зимній період. Матові ногті – це тренд сезону. А ось малюючи цю зірочку, чи можемо ми додати ще якихось деталей до неї, додати іншого блиску всередину? Можна додати, да, можна совмістити, допустим, різні цвіти блісточки, да, можна, якщо матовий, використовувати, я там на тіпсі представлена, використовую блістки і в те ж час беру глянцевий топ і рисую глянцевим топом по матовій поверхності. Тобто буде у вас зірочка просто блістіти на матовому фоні, вона буде виділятися. Тобто на камеру це буде не сильно видно, але в житті буде дуже ефектно. Для тих, хто полюбляє мінімалізм у мистецтві. Да. І ось така ще одна зірочка у нас виходить. Я пропоную показати нашим телеглядачкам, як буквально за декілька хвилинок вони можуть зробити собі дивовижний манікюр, новорічний, яскравий, гарний. Ось такі зірочки. І також виглядати наші телеглядачки можуть як зірочки. Я дякую нашій майстрині і наостанок пропоную ще декілька порад до наших телеглядачок, що їм обрати, які кольори, які фактури для новорічного манікюру. Ну, в новорічну, в новогодню ніч актуальні цвіта – це буде год жовтої собаки, і тому земляної собаки. Це буде жовтий цвіт, золото обов'язково. Також це красний, як завжди.
Любой оттенок, можно от темного красного до яркого, если вы любите. Оранжевые цвета возможно использовать. Также, ну, золото, я же говорила, можно использовать золотую втирку. Есть такая, тоже металлическая. Френчи яркие, тоже с блеском и все такое. В общем, так. Головне, щоб це подобалось вам, і щоб ви відчували себе неперевершеними красунями, мої дорогенькі.